Театр без сцени з'явився на Київщині. У селищі Немішаєвому розпочинається міжнародний фестиваль на природі «Остенсакен», названий на честь розташованих тут старовинного парку та маєтку. Це триденне театральне дійство. Перші перформанси митці презентують уже завтра, ну а поки що ладнають територію для своїх гостей. Останні приготування бачила Ольга Сас. Уже за добу тут чекають на сотні глядачів та десятки учасників. Театральні та музичні колективи – професійні і аматорські. Микита зі своїм колективом першими розгорнули свої намети. До Немішаєвого привезли своє шоу. Це обряд, покликаний зупинити війни в світі. У нас навіть буде звучати мантра, яка існує проти війни. Її можна произнести 108 разів. Ми так і зробимо. І через музику, через світ, через танець ми якби знайдемо вот эту радість нового времени, щоб все старе прогнати, все злое, плохое. Та поки що галас лише від будівельних інструментів. Актори, режисери, художники демонструють, можуть не тільки творити на сцені, але й сцену власними руками створювати. Ми намагаємося поєднати сучасне мистецтво, сучасний театр з тим, що нам дає природа, з тим, що нам дає історія, якась архаїка. Протягом 3 днів митці презентуватимуть свої вистави, обряди і майстер-класи «Просто неба», а декораціями слугуватимуть столітні руїни. Тут в радянські часи був клуб, садочок, бібліотека. Це садиба графського роду Остенсакенів, яка була побудована ще в середині 19 століття, коли ще не було такого населеного пункту, як Немішаєве. На жаль, воно зараз прийшло в такий стан. Фестиваль театрів поза сценою «Остенсакен» організовують уже 2-й рік поспіль. І надалі планують його лише розширювати. І не тільки заради театру. Організатори сподіваються, завдяки таким ідеям удасться привернути увагу до садиби 19 століття, відновити її та зробити культурним осередком Київщини. Ольга Сас, Богдан Саврудський, новини телеканал «Інтер».